У четвер в Києві відбувся форум по ТКЕ – централізоване теплозабезпечення українських міст, чи є шанси на виживання теплокомуненерго. Представники енергетичної галузи, органів місцевого самоврядування говорили про опалювальний сезон 2021-2022, нові виклики перед місцевим самоврядуванням. Серед експертів був запрошений і міський голова Славутича Юрій Фомічев. Той договір, який ми сьогодні маємо на газопостачання, зрозуміло, що він з нашого боку не отримує жодної критики, особливо в частині розрахунків, в частині своєчасних розрахунків. І треба враховувати, що ціна на газ, а вона продиктована сьогодні світовими цінами, європейськими цінами, є об'єктивною, абсолютно непідйомна для нашого населення з точки зору його доходів. Сьогодні населення по тим новим тарифам, які ми змушені запровадити з нового опалювального сезону, просто не зможе сплачувати за спожиту теплову енергію. Це означає, що підприємства теплокомуненерго недоотримують свої платежі, і по нашим найоптимістичним розрахункам коштів у ТКЄ вистачить рівно до листопада місяця, щоб сплатити авансовий платіж за газ, можливо розрахуватись за жовтень, якщо він буде не дуже холодний, і сплатити авансовий платіж за листопад. І це все. На цьому опалювальний сезон для більшості українських міст буде завершений, тому що в подальшому грошей на енергоносії у теплокомуненерго просто не буде. Люди не будуть сплачувати по цим тарифам за енергоносії. І ми очікуємо дуже серйозні хвилювання, соціальну напругу в наших містах з початком опалювального сезону. Зрозуміло, що всі ми, міські голови, намагаємось максимально ефективно спрацювати в підготовці до опалювального сезону, в модернізації наших мереж. Те, що стосується споживачів муніципальних, лікарні, школи, дитячі садки, інша соціальна сфера. Тут у нас є успіхи, ми можемо про це розповідати Україні, можемо розповідати і Європі. Сам Славутич скоротив більше ніж на 50% споживання теплової енергії на своїх об'єктах. Через термосанацію, через впровадження енергоефективних заходів. Але те, що стосується житлового фонду, тут все дуже важко. Люди не готові брати на себе відповідальність по двом причинам. Перше – це недовіра, навіть до фінансових установ, якщо ми кажемо про фонд енергоефективності, то це залучення кредитних ресурсів і наступне відшкодування цих коштів. І друге – це рівень доходу населення, рівень доходу наших домогосподарств. Люди не можуть вкладати кошти в термосанацію своїх будинків, бо їх просто немає цих коштів. Сьогодні в Україну йдуть програми не дуже масштабні, а якщо вони масштабні, то вони направлені більше на великі міста. Маленьке місто залучити кошти на термомодернізацію, на заміну мереж і повністю переоснащення своєї котельні просто немає можливості. Це ще один виклик, як нам рухатись далі, бо з кожним роком ці мережі стають все старішими і старішими. Тому викликів чимало на початку опалювального сезону. До його старту залишилось дуже мало днів, і ми рахуємо ці дні. Технічно вся Україна, я переконаний, буде готова. Всі міські голови, всі теплокомуненерго підготуються і готові будуть надавати послугу теплопостачання нашим мешканцям. Сподіваюся, що ми будемо мати безперервне газопостачання, але от фінансова частина викликає дуже великі сумніви і дуже велику напругу. І я сподіваюся, що ми знайдемо механізми вирішення цього питання в цьому сезоні і запровадимо певний перехідний період до ринкових умов. Сьогодні населення до ринкових умов в споживанні енергоресурсів, не лише теплопостачання, споживання енергоресурсів не готове через свій рівень доходів. Це треба враховувати. І про це треба розуміти, коли ми приймаємо рішення про ціноутворення на газ, ціноутворення на електроенергію. А якщо повертатись до газу, то є одне просте питання, яке в повітрі висить вже 30 років незалежності України. Де український газ? Ми його видобуваємо, але не маємо можливості в повній мірі використовувати саме для потреб українців, для потреб наших мешканців, для потреб нашого населення, для того, щоб збалансувати ціну до прийнятної і не мати заборгованості вже до кінця поточного року, не кажучи вже про опалювальний сезон 2021-2022. Крім унікальності, що в нас вільний ринок газу, все інше за 10 років однаково, і ми там такими титанічними зусиллями намагаємося це долати. Рішення дуже просте, як в інші роки. Я навіть знаю, хто його продукував.
Є проблема, на осінь буде серйозна проблема. В нас в цю зимку була дуже серйозна проблема. Ледве-ледве не допустили так званих тарифних майданів і насправді серйозних соціальних заворушень. Був укладений меморандум між урядом, органами місцевого самоврядування, НАК «Нафтогазом» і НКРЕКП, і, знаєте, мені вислови деяких урядовців дуже не подобаються, які говорять про те, що ми не будемо виконувати цей меморандум, тому що це Фількіна грамота. Це я вам цитую, не буду називати прізвище кого, але в мене тоді виникає запитання, навіщо уряд своїм актом затверджував текст цього меморандуму? Ви можете подивитись на сайті це розпорядження. Другий момент. Делегував на його підписання тоді пана Вітрєнка і нашого профільного міністра, і в тому числі підписував голова НАК «Нафтогазу» цей меморандум. А до меморандуму є, по-перше, крім фіксації проблематики, є чіткий план заходів, антикризовий штаб, який є теж серйозною структурою, були розроблені заходи. Ну і як зазвичай, без унікальності, да, опальний сезон наступає дуже так, оп, раз, а ми цього не очікували. І ніхто не готувався, до того всі там отримували премії, розказували, як класно, які ми молодці, все супер. А зараз яка ситуація? Не унікальна. Місцевому самоврядуванню кажуть про те, що ми тут на державному рівні, в нас не виходить, оце тепер ваша проблема. Тарифи, я читаю там заяви, там тепер органи місцевого самоврядування це затверджують. Ви там рахуєтесь, ой, там на біржі якийсь виріс ціна на газ 18 тисяч. Ну ви ж маєте нас зрозуміти. Ми премію вже витратили, а там ціна, і ми нічого не зробили. Тепер ви от якось себе там в Славутічі, в Житомирі, в Тернополі, в Києві. Розрахунок, колеги, для чого я це вам кажу тут і нас транслюють? Розрахунок на те, що вдасться зіграти медійно на тому, що якийсь мер гарний, а якийсь поганий, да, і в когось тарифи там не будуть зростати, не вийде. Тому що 60-80% складає ціна на газ. Друга складова – це мінімальна заробітна плата. Тобто тарифи навіть при ціні 7400 будуть зростати. Да? Давайте це усвідомимо. Який вихід? Ми запропонували цей вихід, і про це вскользь було сказано. Газ власного видобутку українського виробництва 4 гривні плюс 30% так звані амортизаційні умови. І є, десь ми вийдемо на ці речі. Другий момент. Тут говорили про угоду. І тепер анекдот якраз. Да? Подружня зрада, жінка відкриває двері, бачить це все, чоловік стає і виправдовується, каже: «Ти віриш своїм лживим глазам, ніжелі моїм правдивим речам?» От це та угода, яку я бачу. До чого я це веду? Президент України дав доручення, дуже чітке, щоб ціна на газ для населення не зростала, щоб тариф не зростав, щоб не було предоплати, щоб не було штрафних санкцій. Зараз мені, як виконавчому директору, вже на протязі місяця різноманітні співробітники різноманітних структур – не політичні особи, намагаються довести, що в угоді, яка надіслана зараз на даний момент містам, відсутня передоплата. Колеги, мери, тут є представники Теплокомуненерго, подивіться цю угоду. Ми ж можемо її офіційно опублікувати і маркером червоним підкреслити, щоб не було про лживі глаза і правдиві речі. Другий момент. Звісно, що якщо немає цільового призначення і не написано чітко, ми пропонували взагалі дві угоди, 7400 для населення. Що буде відбуватися? Як ми це визначимо? Буде мікс відбуватися? 7400 плюс 18, і ціна все одно буде зростати. Наступний момент. Мені кажуть про те, що там немає штрафних пені і санкцій. Колеги, ну там чітко написано, пункти в угоді ці є. Другий момент. Мені кажуть про те, що в нас так все класно, ідіть в банки, робіть банківську гарантію. Я говорю про те, що послухайте, президент сказав, що не мають це підвищення. Я коли йду в банк за банківську гарантію плюс 10%. Це вже зростання, вони ж не з повітря будуть йти. І от в мене виникає, що я учасник цього анекдоту. Вибачте, що я з нього розпочав, але це насправді так. Тому договір дуже важливий. І я думаю, що багато українських міст будуть подавати позови щодо незаключення цієї угоди і щодо перегляду цих положень. А чому? Якщо не чують і якщо окремі клерки доповідають на вищий політичний рівень про те, що все в порядку, а це не в порядку,
то коли виникне криза, щоб не було тут політизації, колеги, і навколо цієї теми може відбуватися відповідна політизація. Другий момент, важливий. Ми говорили тут про негативи, але я хочу сказати про позитиви. Прийнятий насправді законопроект 3508-д. І тут велика вдячність і Офісу Президента, і профільному комітету, і парламенту, і нашому профільному міністерству. Але це тільки умови. Це тільки умови. І Мінфін має розробити зміни до закону про державний бюджет, де насправді, і в нас в історії України це було, по керівним розрахункам, списати цю заборгованість, штрафні санкції, пені, і це вже буде легше комунальним підприємствам, і будуть укладені угоди, і це в історії України було, так званий законопроект 1730. Угода однозначно має бути передбачена, тому що ми стабільно не війдемо в опалювальний сезон. Другий момент. Має бути передбачений особливий режим, і наші міжнародні партнери мають нас зрозуміти в цих умовах. Ви знаєте, на фоні якому відбувається, що зараз певним чином призупинити або обмежити цей вільний ринок газу, тому що де-факто підприємства не можуть на нього вийти. Ви ж це розумієте всі без мене. Третій момент. Зміни до закону про державний бюджет. Це має відбутися під цим, в цій критичній ситуації, списання і все-таки повернутися до тих 13 мільярдів метрів українського газу і спрямувати їх на потреби населення. А також про проблеми малих міст. Ми також компенсуємо нашому ТКЄ втрати по гарячій воді, наприклад, це був минулий сезон, наступний рік закладаємо ці кошти. Зрозуміло, що підтримка на термомодернізацію, бо тих коштів, які закладені в інвестиційній складовій, їх просто не вистачає. Всі ці речі місцеві громади повинні передбачати. Я думаю, тут ще замалий досвід самої громади, бо я почув, що вона новостворена, і навіть виконком не був створений, а Радою, я так розумію, затверджувались тарифи, що ну насправді є, якщо брати формально по закону порушенням, це відповідальність виконавчого комітету. Тому така практика в Україні є, компенсація відбувається, але на те повинна бути політична воля міської влади. Підсумки форуму підвів Петро Пантелєєв, заступник голови КМДА. Він звернув увагу, що варто на національному рівні ухвалювати план виживання в цей опалювальний сезон. Інакше вже в листопаді припиниться повна оплата за газ, і ми матимемо катастрофічну ситуацію у всіх регіонах. Заступник голови правління Асоціації постачальників енергоресурсів вважає, що перехід ТКЄ на ринкові відносини із закупівлі газу найближчим часом є малоймовірні. Можна прогнозувати, що цей перехід відкладається як мінімум на один опалювальний сезон. Парадокс української ситуації, а тут уже кілька парадоксів називали, полягає ще й в тому, що ми не тільки маємо те, що маємо, ми часто не маємо те, що маємо. Так? Де український газ, запитував сьогодні хтось. Ну, він є, але ми його не маємо. Де українські інновації? Вони є, але ми їх не маємо. Що мені страшенно сьогодні сподобалося, я вас з цим вітаю, це те, що жодного разу не пролунало висловлення, і нам заважає тільки брак політичної волі. Ні, тут казали, що потрібна добра воля, і це є істотна різниця. Добра воля є, єднайтеся, працюйте. Вітаємо вас з тим, що форум успішно розпочався, успішно тривав, успішно закінчується. Ну, а тепер у вас буде змога поспілкуватися у кулуарах. З інформацією з форумом ТКЄ мер Славутич Фомичев поділився з депутатами місцевої ради на сесії.